Ще плюс 15 випадків. У Вінниці зростає кількість захворювань на гепатит А. За останніми даними епідеміологів, на стаціонарному лікуванні наразі перебуває 111 людей. Загалом у регіоні зареєстровано вже 247 випадків. Розширюється і географія захворюваності. Джерело інфекції досі невідоме. Фахівці нині досліджують воду, продукти. Зразки крові відібрали і у працівників харчових ринків. Детальніше про епідеміологічну ситуацію в місті – далі. Кількість підтверджених випадків гепатиту А у Вінниці зростає. Освітні заклади міста наразі переведені на дистанційку, щоб розірвати ланцюг можливих інфікувань. Все ж таки основна група, яка хворіє взагалі природньо на вірусний гепатит А – це діти. Ми їх розмежували. Зараз ми, на жаль, ту хвилю, яка вже інфікувалася вже десь 2-3 тижні, і ми ж з цим нічого не можемо зробити, вони перехворіють. Але нові випадки, наша основна задача – не поширювати, щоб не було виникнення вже нових свіжих от таких випадків. В інфекційних стаціонарах залишається 111 людей. Любов від гепатиту А лікується вже 10 днів. Звернулася до сімейного лікаря, і вона мене одразу сюди відправила, щоб зробити аналізи. Зробили аналізи, показали, що... Роман занедужав ще минулої суботи. Вже більше тижня. Дружина 3 дні раніше, вона рядышком в другій палаті лежить. У нас дитина не захворіла. Болезнь настільки для мене, я практично не хворію. Температура, слабкість така, що... Ужас. Медики кажуть, стан пацієнтів середньої важкості. Вираженого інтоксикаційного синдрому у них з появою жовтяниці немає, але ми констатуємо, що оцей середньої важкості перебіг, тому що у них досить високий рівень ферментів до 5000 і білірубін у деяких пацієнтів до 500. 87 людей вже вилікувалися, та от географія хвороби розширюється. Нові випадки зареєстровані у 5 громадах Вінниччини. Пацієнти перебувають у місцевих інфекційних відділеннях. Загалом у регіоні розгорнули майже 500 ліжок. 24/7 працюють і фахівці Центру контролю і профілактики хвороб. Досліджують воду та продукти. Зразки крові відібрали і у працівників харчових ринків. Є 4 гіпотези. Ми проводимо дослідження про питної води. З початку спалаху і до сьогоднішнього дня було відібрано 262 проби. Всі проби були негативні. Було обстежено і відібрано 8 змивів з ринків, з овочів та фруктів. Всі ці проби були також негативні. На засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки оголосили надзвичайну ситуацію регіонального рівня. Посилили дезінфекцію громадського транспорту та ринків. Також обмежили продаж деяких товарів. Вирішили тимчасово обмежити продаж товарів домашнього виробництва на ринках. Закладам торгівлі, громадського харчування частіше та ретельніше проводити генеральне та поточне прибирання, слідкувати за усіма санітарними нормами. Щоб убезпечитись, епідеміологи радять мити руки, кип'ятити воду, термічно обробляти невакуумовані продукти та користуватися санітайзерами. І нагадують про шляхи інфікування. Два основних шляхи передачі – це водне і харчовий. Може, ще буде контактно побутово, але це вже коли санітарні норми вже не дотримуються, вже взагалі. До регіону вже надійшли вакцини від гепатиту А. 1060 доз для вакцинації дорослих і 1100 доз для вакцинації дітей. Ми вакцинуємо в першу чергу працівників інфекційних лікарень, інфекційних відділень, приймальних відділень, відділень анестезіології, інтенсивної терапії, бригади швидкої медичної допомоги, які транспортують пацієнтів з підозрою на гепатит або з їх підтвердженням. Наступний крок – це вакцинація контактних людей. Розпочинаємо вакцинувати дитячі населення. Також містянам радять пройти тестування. Аналізи точно допоможуть визначити, чи є антитіла до гепатиту А. Адже після одужання у людей зберігається довічний імунітет. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал Інтер, марафон. Єдині новини.